прошел первый месяц летних каникул, мы видим по отделению, таких детей стало намного больше. Действительно, свободное время каждый использует по-разному, каждый волен его использовать по-разному. Один ищет науку, другое приключение. И поэтому детей у нас таких стало намного больше за последний месяц-полтора. Дети с разной степенью сложности, травмами. Есть переломы предплечья, плеча, бедра, голени. Всякие и много. И когда начинаешь выяснять причины, вот как случилась травма. А я вот решил покататься на качели, причем мне стало интересно, я одной ногой удержусь или нет. А я решил покататься на велосипеде, не держась за руль. А я решил вот полезть на стройку, посмотреть, что же там делается такое. И потом все эти дети дружно встречаются тут и обмениваются впечатлениями. К сожалению, не всегда все проходит благополучно, и порой приходится и оперировать, и оказывать серьезную помощь таким детям с далеко идущими последствиями, длительным реабилитационным периодом и с стойкими воспоминаниями на всю оставшуюся жизнь. Прикро, коли батьки, не приділяючи вчасної достатньої уваги своїм дітям, потім упродовж всього життя нарікають, що певні епізоди призвели до травм, а іноді і до інвалідності. Застерігайте своїх дітей від того, щоб вони звертали увагу, куди вони йдуть, на яку йдуть прогулянку. Якщо то є якісь певні закриті приміщення, що вони загороджені, що є вивіски, висять таблички, що не можна заходити, не можна туди без дозволу дорослих або, наприклад, інших людей там перебувати, то, будь ласка, щоб діти цей шанс вони не використовували, що вони цього не робили. Тому що ми не знаємо, що може бути за тією загорожею. Як правило, об'єкти, на яких висять таблички, що туди не можна заходить, як правило, вони охороняються. Охороняються собаками, охороняються, тобто, тваринами. Тому я дуже прошу батьків, проговорюйте такі ситуації зі своїми дітьми, наголошуйте, вчіть їх, застерігайте, щоб не було непоправних випадків, щоб не було трагічних випадків, щоб діти гарно відпочили, набралися сил і в вересні місяці повернулися до школи, повернулися в сім'ї.